Ми з дружком знову на гриби. І дивіться, що я тут знайшов. Як він мене злякав. Я спочатку думав, що це змія, а це вужик. Який довгий. Тік. Вужисько. Так, поки що знайшов сороїшок з 10 в однім місці. Так багато маленьких різних. А гриба, гриба поки що нема, але я тільки що почав збирати. Думаю, ще будуть. Вже довкола всі хваляться, що грибів понаходили. Виставляють в соціальних мережах. У відео. Ну, грибний сезон розпочався в повній мірі вже. Грибів вже є в лісі. Ну, оце я зайшов. Прям царство грибів. Погляньте. Один. Хочете бачити чудо? Один. Два. Такий красавчик великий. Ще такого великого не знаходив. Це перший цього року. Два. Три. Один маленький. Так, ідемо далі. Три. Чотири. Чотири. П'ять. Шість. Ха-ха. Оце є. Шість. Сім. Сьомий грибочок. Правда, чую зразу так, що вони дуже червиві. Доторкаюся до них і... Ну, ці перші гриби дуже червиві. Так, це в нас був сьомий, здається, да? Сім. Ха-ха. Вісім. Восьмий грибочок гарненький. Дев'ятий грибочок. Так. Шукаємо далі. Так, дев'ять є. І це в одній гриблянці. Дев'ять грибочків. Ну, це я удачно зайшов, як казав один із кінофільма. Оба. Щось, здається, змісив. Та, на жаль, одного змісив. Я побачив такий маленький. Дивіться, є один перший гриб, якого я змістив сам цього року. Так, то у нас був дев'ятий, десятий є, десятий, одинадцятий. Я вже їх вириваю, бо я за собою ще і помішу. Так, одинадцятий, що у нас там далі? А, бачу ще одного, одинадцятий. Одинадцятий, так, дванадцятий є, ну це взагалі в мене джекпот, як кажуть. Так, дванадцять грибів, дванадцять, дивимося ще, дванадцять є, якщо я правильно порахував, може я вже і збився, рахуючи. Таку кількість. Так, ну, поки що 12 бачу. Іду оце все позбираю докупи. Так, позбирав я всі грибочки, ще одного знайшов. Так, рахуємо. Оце все в одній гриблянці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, того, що я розмісив, 10. 11, 12, 13, 14 грибів, ну і оцей там маленький ще такий. Але дуже червиві гриби, ну це і здорові ще. Ну цей дуже червивий бачу. Але я думаю, що шапочка точно добра. Шапочка не буде червива, цей напевно також більше як половину. І цей м'якенький. Ну нічого. 14 грибів в одній грибляночці. Оце є хороший улов. Ну, а ось іще один грибочок. І це вже такий, дивіться, це вже більш-менш такий літній. Схожий на літнього гриба. Це вже не є тот гриб весняний.
у нас називають букові гриби. Буковий, весняний, перші гриби такі. А це вже літній, правда, він теж червивий такий досить. Він червивий. Ну, це вже справжній літній гриб, перший цього року у мене також. Ну, сьогодні у мене хороший улов. І ці кулькові там вже є багато чого. Ну, а ось і моя перша лисичка. Маленька-маленька. Перша лисичка, неочікувано. Дивіться. Того року осені. На осінь дуже сильно лисичок урадило було по лісу. Там в мене навіть є відео на каналі. Можете перегортати, подивитися. Та перша моя лисичка цього року. Ішов трохи вище і тут ще дивлюся. Погляньте. Оба. Так. Отже, вже є лисички. А, не очікував. Ще лисички. Це я зайшов у такі місця, де лисички ростуть. І дивіться, ще лисички є вже. Ну, ще малесенькі, але... Я їх зриваю, оце сама більшечка така. Тут навіть дві. Файно, як у нас кажуть, файно. Це взагалі великий. Це дійсно для мене неочікувано, що так рано лисички вже ростуть.